Я безмежно вдячний вам, шановні спудеї, студентському братству, за вашу ініціативу, що ви проводите сьогоднішній день для Збройних сил України під гаслом для Збройних сил України, і що сьогодні всі акції, які будуть проходити, це буде збір коштів для Збройних сил України. Шановні колеги і шановні спудеї, ви знаєте, що Острозька академія відродилася завдяки меценатам. До свята якраз академії неймовірний подарунок нам зробили меценати. Цьогоріч 150 студентів отримають гранти. Гранти від меценатів. Шановні, ви особливі. Ви реальна точка росту Рівненщини, ви оплот і фундамент освіти цілої країни. Друзі, ставте перед собою великі цілі. Ставте перед собою ціль стати відомим випускником Острозької академії, щоб ваші імена були поряд з іменами Мелентія Смотрицького, Конашевича Сагайдачного, Валерія Федоровича Залужного, щоб це були ваші ровесники, ваші одногрупники, і це були ви. Я методично служу Острозькій академії. І я вірю, що академія може стати туристичним центром разом з містом Острог і взагалі джерелом української ідентичності.